16-річна учасниця чемпіонату Марія Бердник приїхала до Луцька з Харкова. Розповідає, шахістом був її дідусь. Сама грає у шахи з 6-річного віку. Серед юношеських чемпіонатів України я Серед юнацьких чемпіонатів України я 8 разів ставала чемпіонкою України. І не лише з класичних шахів. Нещодавно я грала в чемпіонаті світу до 20, який проходив у Нью-Делі в Індії. Там поділила з 3-го місця на 5-те, але, на жаль, зайняла 4-те місце. А от цей турнір розглядаю як чудове тренування, безцінний досвід і буду намагатися гарно зіграти. У Луцьку чемпіонати такого рівня не проводили упродовж останніх 33 років, розповідає суддя Олег Товчига. Зараз Луцьк отримав таке право за ініціативи Федерації шахів в Волині. Федерація шахів України пішла на зустріч і надала право проведення такого змагання. Я думаю, що це сприятиме популяризації шахів у Волині, на Волині, особливо серед дітей, юнаків і взагалі різних верст населення. Це 88-й чемпіонат, фінал чемпіонату України серед чоловіків, який проводиться з 1924 року. У жінок аналогічні чемпіонати проводяться з 1935 року, і це 79-й за ліком. Суддя чемпіонату, викладачка зі спортивної школи міста Коваля, розповідає, для волинських шахістів чемпіонат – важлива спортивна подія. Який можна побачити найсильніших гросмейстерів на даний момент нашої держави. Ну і це популяризує, так би сказати, і місто, і шахи. Дітки можуть прийти, побачити легенд на теперішній час, які представляють нашу державу в світі. Зіркові учасники змагання, розповідає Олена Черняк, це гросмейстри міжнародного класу Євген Штембуляк із Чорноморська та Андрій Волокітін зі Львова. Склад дуже сильний, чемпіонат цікавий. Мій суперник – молодий чемпіон світу до 20 років, нещодавно став. Тут якби кожен з кожним грає, тобто це колова система, тобто будуть грати всі між собою, всі 10 партій. У мене теж, та я вдавалося мені два рази вигравати чемпіонат України до цього. Олімпіаду в складі збірної України. Ігри чемпіонату відбуваються у приміщенні готелю «Україна» щодня. Закриття змагань та оголошення імен чемпіонів України 2019 планують провести у четвер, 19 грудня. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.